Ваня нас тепло зустріли. Ваня так тепло зустрів. Це мама передає тобі привіт і каже: синко, повертайся з перемогою додому. Мій герой. Моя ти надія і розрада. Все, до побачення. Дякую вам за все. За сина і за вас. Дякую. Слава матерям України. Оце твоє рідне подвір'ячко. Привіт, Толі, передавай. О, Бім гав, скажи. Бім. Толі гав передай. Але таке воно наше. Все, тримайся, да. До зустрічі. Я пам'ятаю, рідна мамо, усі святі твої слова, як ти колись ночей не спала, ти дарувала нам життя, ти нас при свічці сповивала і не жаліла своїх рук. Сьогодні чую, рідна мамо, сьогодні чую, рідна мамо, я твого серця стук. Я чую серця стук, зі мною ніжність твоїх рук, лиш твоїх рук, тільки скажи, о рідна мамо, чому у твоїм серці рана, чому твої чорні коси, це біле марево вплелося, це біле марево вплелося. Підійдемо на гарбак, Ось, піднімайте букси. раз для піхоти гніздо, блін. Так. Два. Це іскусственно висипано. Найчук Все виходить, обзор був. Вячеслав Сергійович розказує історію колишню. Для вас, цього не було. діти і Микола Васильович персонально, да. Оце так. Отак, Не старі, обзор. берези не старі. Отак, Анатолію, ми були в тебе на батьківщині, Якраз була мілина, да? походили Це вони не... по твоїм історичним місцям. Не зря тут такі сини України рождаються, як Анатолій Гетьман. Тому що тут є кому вчитися, і де він вчився. Цьому патріотизму, захисту своєї землі. Усе в житті збулося. Я чую твого серця стук, хоч я в далекій стороні, зі мною завжди у дорозі твої слова святі, твою молитву, що від Бога, і вдень, і ввечір я молюсь, коли повернусь я до тебе, коли повернусь я до тебе, до ніг тобі вклонюсь, до ніг тобі вклонюсь, коли до тебе повернусь, я повернусь, тільки скажи, о рідна мамо, чому у твоїм серці рана? До діда Миколи, який один в селі живе, Краснопільський дід Микола звати його. О. Ми що? Ми приїхали до діда Миколи. Олю, ми знаходимося сьогодні твого такого земляка із Гулів. Петро, фамілія ваша? Краснопольський. Краснопольський. Петро Михайлович Краснопольський. Який, А що він не знає? він каже, тебе знає, але він каже, передає тобі привіт, а передаєте йому привіт? Щоб був крепкий, здоровий мені, що й приїхав додому, щоб ще по чарці випили. Оце так. Крепкий, здоровий мені. Каже Анатолій, щоб
ти був крепкий, здоровий, Петро каже. Буде видно, що чи ні? Буде. Петро Михайлович, О, буде він щось. Краснопольський. Краснопольський, він знає, каже. Він тут один Маленький ми були. одна людина в села Гуляку залася. Титанік. Титанік. Один Последній із Магікан. в цьому селі Гулі. Охороняє село Гулі, щоб на замкові було. Все добренько. Тримаємося, слава Україні! Героям слава. Героям слава! Слава! Не марево вплелося, і не усе в житті збулося.